Усім привіт! Сьогодні дуже інтересна тема, цікава. Почнемо. Нещодавно Apple представила нову технологію як для своєї компанії і представили нові технологічні окуляри Vision Pro, які відтворюють просторовий дизайн. Тобто, про що цей доклад? Ось на цьому другому слайді я вивів план. Він складається з 3 принципів, але ці принципи, вони взаємопов'язані між собою. Звісно, Apple, як і завжди, як у інших своїх iOS, macOS і так далі, використовують одні й ті ж принципи і зв'язують це дуже чіткою логікою. Тобто і тут те ж саме, тільки змінюється трохи UI, але є дуже цікаві паттерни, і зараз ми будемо це розбирати. Тобто перша частина – це основні принципи просторового дизайну. Далі Design for Spatial Input – це про те, як користувач взаємодіє з системою, як він використовує очі, руки, та як можна створювати свої жести, і як це правильно використовувати, як правильно це балансувати. І третя частина – це трохи детальніше про UI-елементи. Подивимось, що нового додали, тому що змінилось положення, наприклад, таб-бару. Є цікава інформація відносно сайдбару. Розберемо, що таке орнаменти. Тобто, давайте почнемо. Почнемо з того, що головним принципом так і залишається familiar. Тобто усі інтерфейси, які Apple уже роками використовує, вони дуже знайомі між собою. Тобто головна наша мета – зробити так, щоб користувач не вивчав щось нове, щоб використання системи була дуже логічною, тому що тут є дуже цікаві види, це як панорамний вид або 3D-вид на 360, і це вже дуже незвично для користувачів, тому тут головний принцип в тому, щоб інтерфейси були знайомі, і у тому, щоб використовувався мінімалізм. Тобто ми кладемо в наші інтерфейси тільки ті елементи, які відповідають за якусь дію. Більше нічого. Це те, на чому, в принципі, стоїть вся ця система. Тобто тут зразу ми бачимо, що головний лейаут, наприклад, у тому ж сайдбарі, у тому ж імпуті по пошуку, усе те ж саме, картки. І далі ми тільки будемо дивитись, яка реакція у цих елементів відносно того, як це, наприклад, зроблено у macOS. Головним фоном для інтерфейсу є отаке скло. Воно універсальне, і у Apple є тільки більш світліший фон або темніший, і нічого другого немає. Тобто цей фон, він іде повністю під світло нашого оточення. Як ми бачимо, якщо ми звернемо увагу на тайтл або на іконки, то ми чудово бачимо і коли темно, і коли світло. Звісно, коли темніше, то контраст трошки більший, і все ж таки читабельність трохи краща. Але нічого з цим не поробити. Далі, це дуже цікавий принцип, тому що тепер ми можемо масштабувати і використовувати такі пропорції нашого додатку, які
потрібні по нашій бізнес-логіці і так далі, а не застосовувати якісь дефолтні, наприклад, 16:9 або 390 на 844 для айфону. Тобто ці інтерфейси дуже легко масштабуються, і все тільки залежить від наших задач. Наприклад, ось два приклади. Якщо Safari буде мати такий вид, тобто це більш вертикальний, і, звісно, це дуже круто, тому що коли ми маємо таке відображення, ми, як дизайнери, можемо робити наші сайти у більш графічному такому стилі, щоб hero screen був набагато більший, і у нас, тобто, більш контролю для того, щоб зробити наш дизайн більш універсальним і додати більше елементів, які потрібні. А, наприклад, ось цей застосунок Keynote, який потрібен для презентації Apple, роблять його максимально горизонтальним. І далі буде кілька слайдів, які відтворюють, які є ще фішки відносно цього додатку. Відносно центру екрана, ми повинні розміщувати усі наші головні інтерфейси, усі наші головні екрани. Тобто тут важливо витримати баланс, щоб, наприклад, оці вікна не виходили, наприклад, угору або дуже далеко вліво-вправо, тому що людина повинна дивитись постійно прямо. І це дуже важливо для нашого користувацького опиту. Так як у нас дуже багато місця для того, щоб, як сказати, workspace, у нас дуже масштабний, і в нас є основа із інтерфейсу, і також ми можемо додати тулбар, який, звісно, за рахунок світла, за рахунок тіней робиться таким чином, якби воно приближено до нас, і ми розуміємо, що цим треба користуватися у відповідний момент. Також тут використовується зум, і користувач може редагувати собі видимість, як йому зручно. Тобто ми можемо приблизити на відстань витягнутої руки, або можемо відтягнути наш інтерфейс далеко, наприклад, щоб зробити його дуже великим і дивитись фільм. І, тобто, для цього і використовують точку виміру, поінти, а не пікселі. Те, що у Apple використовується і у айфонах, тому що маленькі айфони з 360 шириною і нові айфони, де більш ніж 420, і тому поінти тут використовуються для того, щоб масштабувати зображення, і при цьому нічого не змінювалось. Далі йдемо. Як я вже сказав, основні наші компоненти йдуть у центрі, і основна взаємодія, основні батени повинні знаходитись у центрі, у полі зору, для того, щоб користувач міг легко це знаходити очима. І далі про очі ми будемо більш детально розглядати, як цим користуватися. Для того є два варіанти, як ми можемо фіксити наш інтерфейс перед очима користувача, і Apple рекомендує не фіксити таким чином екран, тому що дуже важливо, щоб людина взаємодіяла з оточенням, яке в нього є у кімнаті, наприклад. Це можуть бути меблі, або можуть бути тварини, інші люди, і користувач не повинен максимально бути всунений у цей інтерфейс. Але є випадки, наприклад, якщо ми дивимося фільми, то ми можемо адаптувати так, як нам потрібно. Але з цим треба робити дуже збалансовано.
Ось цікавий приклад, коли ми тільки знаходимося у меню, коли, наприклад, вибираємо, що нам дивитись, то ми бачимо, що тут є прозорі частини. Якщо цей стілець знаходиться дуже близько від нашого інтерфейсу, то система автоматично робить це прозрачним, і людина повністю орієнтується, де вона знаходиться. І далі, вже, якщо ми включаємо те, що ми дивимося, то система, тобто вже концентрується людина на тому, що вона дивиться. У нас є темний фон і, звісно, дуже чіткий екран з тим, що ми дивимося. І це, звісно, дуже просто регулюється за счет очей та рук користувача. Далі теж саме, ми можемо бачити, як виводиться тулбар. Він завжди знаходиться знизу екрану. Далі я ще покажу, скільки точно поінтів треба відступати від низу екрану. Але це швидка навігація, і коли ми, наприклад, ставимо на паузу, то, як і у macOS, у нас тулбар з'являється. Також дуже цікава штука – це коли ми, наприклад, дивимося кіно, то наша поверхня, вона підсвічується тим кольором відносно того, що в нас на екрані. І це настільки може виглядати реалістично, що дуже круто. Також вони звертають увагу, що коли ми розробляємо свій додаток, ми повинні дуже ретельно підбирати тіні під поверхні, над якими начебто стоїть наш інтерфейс, щоб це нагадувало усе як у реальному житті. Тут показується, як саме ми можемо працювати з модальними вікнами. Звісно, коли ми розробляємо наш додаток, ми можемо це редагувати, але це рекомендації від Apple. Ми бачимо, коли відкривається модальне вікно, то наш основний інтерфейс, він втягується назад. І тобто ти дуже логічно розумієш, над чим ти зараз працюєш. Ти розумієш, що твій основний інтерфейс зараз знаходиться у disable state. Те ж саме, коли ми використовуємо другу модалку поверх першої, то все, що знаходиться нижче, з цим не можна співпрацювати. І це дуже цікаво для ока. Людина, вона автоматично розуміє, що відбувається на екрані. Також дуже серйозна рекомендація не використовувати 3D, але це, звісно, стосується якихось елементів типу типографіки або наших кнопок. Просто 3D-елементи, ми їх будемо роздивлятися далі, і ми подивимося, як з ними можна взаємодіяти. Тобто навіть на цих скрінах дуже круто видно, наскільки краще читабельно, наскільки більш читабельний текст у плоскості. А ось цікаве використання глибини. Тобто ми використовуємо, наприклад, у інтернет-магазині реальну 3D-модель, наприклад, цього кросівка Nike, і тим самим ми можемо зробити його такими ж розмірами, як у житті. І потім, коли людина взаємодіє з цим кросівком, взаємодіє руками, він може його обертати і роздивлятись, як йому завгодно. Дуже цікавий оцей слайд, тому що є 3 типи екрану, 3 типи віжену. Тобто додаток, сам простір, він дуже динамічний, і все буде залежати від того, які цілі на якомусь етапі юзер повинен мати, коли користується додатком. Це самий простий, коли ти дивишся прямо перед твоїм оком у інтерфейс. Панорами використовуються, наприклад, коли ми можемо дивитись фільми, або дуже крутий експірієнс, коли ми використовуємо панораму для перегляду наших панорамних фото у галереї. Це дуже круто, і далі у мене буде пару слайдів відносно цього. І саме цікава штука – це 360, і
Це можна використовувати дуже по-різному. Звісно, коли ми працюємо просто у Safari, це нам не потрібно, але, наприклад, далі я покажу, як це використовується у Keynote, як це можна використовувати, наприклад, у іграх. Звісно, перше, що на думку йде, це ігри. Наприклад, ви прийшли у будівельну компанію, хочете подивитись квартири, вам дають ці окуляри, і ви дивитесь у реалі, як це буде виглядати. Ось ми розберемо Keynote. Це дефолтний вид, коли ми тільки почали працювати з презентацією. Далі, коли ми відкриваємо вже презентацію, у нас, звісно, бекграунд стає темніший, як коли ми дивимося фільм. І, звісно, це максимально втягує користувача у презентацію. Тобі усе дано для того, щоб ти концентрувався на змісті ось цьому по центру екрану. І саме цікаве, що в нас є, коли ми маємо такий режим, що ми можемо, це, наприклад, у Keynote, їх дефолтна розробка, ми занурюємося у реальний театр. Тут, звісно, можна все покрутити і хтось робить цю презентацію. І це дійсно щось нове. Звісно, що наразі дуже важко зробити, напевно, так, щоб у кожного були такі окуляри, але я вважаю, що це почнеться і буде масово використовуватись, наприклад, у якихось інтернет-магазинах або у, наприклад, тих же будівельних компаніях. Чому б ні? Ось тут приклад того, що ви також можете включати 360, але редагувати, тобто тут видно, що зліва-справа у нас трохи видно наша квартира, щоб ми не занурювались повністю у наш інтерфейс, але це на вибір. Як ви будете налаштовувати вид, так воно і буде відображатися. Ми повинні розуміти, що такі можливості є. Далі дуже важливий принцип у Apple – це занурювати користувача поступово. Якщо ми маємо основний інтерфейс, далі якась внутрішня сторінка йде, далі модалка, і ще одна модалка, до прикладу. Apple, ось вони навіть ілюстрацію таку зробили, що ми повинні дуже повільно і поступово юзера занурювати вглиб, тому що якщо він знаходиться у режимі 360, це, якщо щось швидко робити, це може визвати дуже серйозний стрес у користувача. Ось на цьому слайді видно, як ми можемо, у нас є, наприклад, білі стіни, і як ми можемо дуже повільно інтегрувати в наш інтерфейс завдяки нашій квартирі. Тобто підбираються колір під екран, і це виглядає дуже просто, дуже повільно і абсолютно нормально для вашого зору. Ось ще один приклад. Тут важливо дуже розуміти, що коли ми робимо переходи, вони не повинні бути дуже швидкі. Це особливо стосується ось таких от великих переходів. Ми бачимо, це приклад реального переходу, скільки часу треба, щоб перейти з кімнати, наприклад, у якесь кіно. І також, коли ми працюємо на повний екран, у нас завжди є якась навігація, яка вертає нас. І ця навігація зазвичай використовується по центру. Ось дуже крутий приклад того, як використовуються фотографії, як ми дивимось на ось цю велику фотку, як у нас відкривається панорама, і, звісно, це можна використовувати і в наших додатках. Це буде вже залежати від наших задач. Далі ми переходимо до інпуту. Цей розділ відповідає за те, як користувач взаємодіє. Взаємодіє він в своїй основі руками та очима, але ми можемо підключати реальну мишку, реальну клавіатуру або віртуальні, або геймпад. І весь цей контроль, він залишається. Тобто
все залежить від того, що вам потрібно від цієї системи. Усе тут доступно. Ще раз наголошую на те, тут така сітка, що основний контент, він завжди повинен бути тут, у центрі. Це пов'язано з нашою шиєю, тому що обертати постійно головою, і це стосується, коли ми вверх-вниз голову піднімаємо або опускаємо, це дуже важко, і ми повинні ретельно за цим стежити. Використовується така глибина, яка дуже схожа на те, що у нас відбувається у реальному житті. Тобто, якщо ми візьмемо стиль гласформізму, який був дуже популярний пару років тому, то там використовувались дуже агресивні тіні, наприклад. А тут все робиться точно так же, як у реальному житті, коли, наприклад, у нас стоїть телефон на столі, ми бачимо реальну маленьку тінь. І тут на інтерфейсі вони пропонують робити те ж саме, щоб цей баланс він був постійно. Звісно, іконка постійно у центрі зору. Так як і весь інтерфейс, усе у центрі зору. Це основні правила, які використовуються. І також вони дуже не рекомендують у цій системі використовувати прямі кути, тому що це, як вони предоставляють інформацію, дуже погано для наших очей, коли ми знаходимося у просторі цьому. Тому вони використовують тільки такі шейпи, але це вже звична для нас штука. Також це стосується того самого мінімалізму. Звісно, дуже складні іконки ми ніде не використовуємо, але у цьому інтерфейсі для того, щоб ми могли переконатися у тому, що все буде читабельне, ми також не використовуємо аутлайни або якісь складні тіні для цього. Все дуже просто працюємо у плоскій сфері. Тут показується, як ми працюємо з ховером. Цей ховер починає активуватися, коли юзер дивиться на ту чи іншу іконку або кнопку і так далі. І система, як тільки ти починаєш дивитись, система зразу відповідає тобі поведінкою. Тобто ти орієнтуєшся максимально. Тут також приклад, наприклад, цікавий приклад сайдбару, коли ми, наприклад, на веб-сайті можемо навести мишкою, і тоді він відкривається тут. Для цього потрібно тільки подивитись. І якщо ти дивишся, переводиш очі трохи правіше, наприклад, це відразу закривається. Якщо в нас немає доступу до рук, таке часто трапляється, коли ми, наприклад, їмо, ми можемо трохи довше подивитись на цю кнопку і тільки зором активувати якусь функцію. Далі в нас показується, як взаємодіє користувач, які жести використовує, тобто великі і вказівні пальці можна натискати для того, щоб клікнути або трохи піднімати руку як вгору і робити скрол, наприклад. І також на екрані ви бачите, як можна зробити rotate або resize, це дуже цікаво. Також ми можемо розробляти свої жести, але дуже важлива рекомендація розробляти свій жест тільки тоді, коли ми не можемо обійтися оцими стандартними жестами. І там є багато нюансів, коли ми розробляємо свій жест. Ось ці пункти, тобто жест має бути простим. Дефолтний жест – це просто з'єднання двох пальців, це дуже просто. Також жест повинен бути не схожим ні на які дефолтні жести, наприклад. Ці жести повинні легко виконуватись і, звісно, враховувати різні обмеження у людей. Тобто accessibility тут буде ще більше важливим. І, звісно, з цим треба працювати.
Також, як і на айфоні, якщо ми вибираємо якесь місце і робимо ресайз, то, звісно, воно підтягує саме те місце тут, куди ми дивимося саме очима. Також відносно того, куди ми дивимося, що ми робимо руками, тобто тут відбувається взаємодія очей та рук, ми можемо працювати, наприклад, у графічних редакторах. Також є така штука, як прямий дотик. Це коли ми наш інтерфейс приближуємо до нас настільки близько, наскільки це можливо, для того, щоб ми взаємодіяли руками. Звісно, Apple попереджує, що людина не може тримати довго випрямлені руки. Це буде тяжко для людей, але є такі задачі, які швиденько та набагато простіше зробити прямим дотиком. Ось тут вказано, як скролиться, наприклад, Safari. Це дуже цікаво. Як ми можемо використати віртуальну клавіатуру для того, щоб не набирати, наприклад, очима. Так, ми можемо очима вибрати клавіатуру і потім кожну кнопку нажимати як очима. А можна, звісно, голосом сказати, а можна використовувати таку клавіатуру. І ось дуже цікава штука, це те, що можна використовувати у інтернет-магазинах. Я вважаю, що в майбутньому і сайти можуть використовувати це, коли повністю вже пройде синхронізація з цією платформою, щоб ми якісь елементи робили у 3D і користувач міг взаємодіяти. Це дуже круто, і це стосується продуктових якихось, коли ми якийсь продукт фізичний продаємо, нічого кращого за це бути не може, коли людина може руками потримати ваш продукт. І вони також вказують, що пряма взаємодія, звісно, те, що я казав, не використовується постійно, тому що це може привести до втоми, але використовується, коли потрібно потримати, наприклад, об'єкт у руках, або потрібно зробити якусь дію, яка дуже схожа на те, як ми робимо це у житті. Або, наприклад, це фізичний контакт, і я думаю, що це більше для ігор. Тобто в якихось іграх ми можемо використовувати цю фішку. І, звісно, коли ми на витягнутому дотику пальцями підводимо до клавіатури, все це підсвічується, і це буде видно і днем, і ночі. І це дуже просто. І як ми бачимо, тут дуже багато анімації у цій штуці. Тобто з цим треба буде працювати, і це може бути складно для розробки. Саме тому наразі ми повинні дуже ретельно слідкувати за UI-кітом від Apple, тому що мені здається, що розробляти свій дизайн під цю систему буде дуже дорого. Принаймні на цей час. І далі розберемо трохи про компоненти якісь невеличкі. Тут показується, з чого складається наша іконка. Тобто тут ми бачимо, що це ефект приховері, і, звісно, у нас з'являються слої. Ось тут вони вказують, що така іконка може мати, вони рекомендують до 3 шарів, тобто це фон і це якісь елементи. Звісно, коли воно складається все разом, то за рахунок тіней ми маємо 3D-ефект. Так, це можна відтворити, наприклад, у Figma. Спершу вони роблять це квадратним, а вже потім накладають маску круглу і збирають цю іконку докупи. Також тут не використовують ніякі прозорості. Це видно, тому що ми губимо 3D-ефект, і це не дуже зручно на це дивитись і зчитувати, що тут намальовано взагалі.
Також я вже казав, що основа інтерфейсу – це скляний матеріал. Ми бачимо, що є кілька властивостей, і у дизайн-системі, у UIKit, у Apple, яка є у Figma, там є кілька варіантів. Ми бачимо, що це скло, воно також має аутлайн, який нагадує реальне світло, яке падає. І для того, щоб, наприклад, використовувати якісь ось сайдбари, є більш темні, більш світлі ці матеріали. Ми повинні уникати ось таких непрозорих екранів, тому що людина не зможе орієнтуватися у просторі, вона не зможе орієнтуватися у своїй квартирі. Це не дуже сказується на користувацький опит. Ось цікавий приклад, як інтерфейс відповідає на світлу кімнату та на темну. Ми бачимо, що читабельність наша не стає гіршою, а коли у нашому просторі темно, то взагалі дуже круто. Також ось вони показують, які елементи ми можемо брати з UI-кіта для того, щоб використовувати, наприклад, сайдбар, вони використовують тільки темне скло, а для того, щоб вже використовувати тут якісь елементи, це, наприклад, іконка, це hover у пункті меню. І, звісно, якщо ми вже на світлі, то для іконок вони використовують ще більш світліший фон, але тут треба вже дивитись, як це буде краще виглядати у нашому додатку, тому що є ще варіанти з такими інпутами, які завжди йдуть темними, і там є внутрішні тіні, які і роблять цей такий невеличкий 3D-ефект, але він не сильно інтенсивний, і це виглядає дуже ергономічно, так, як у реальному житті. Так, тут вони рекомендують використовувати саме темний фон поверх якогось більш світлішого для того, щоб наша читабельність не просідала. Це на цьому прикладі дуже добре видно різницю. Також змінилась типографіка відносно macOS або iOS. Там, де у них використовується Regular у ноутбуці або айфоні, тут уже використовується Medium. Тобто на один пункт кожен текст ми йдемо у сторону збільшення ширини кеглю. Тому що взагалі на цій платформі вони дуже строго рекомендують не використовувати тонкі шрифти. Також дуже важливе зауваження, що нам потрібно розробляти наші застосунки таким чином, щоб вони були, якщо нам потрібно, краще, якщо воно буде йти більше по горизонталі, і ні в якому разі не по вертикалі, тому що повертати голову вліво-вправо набагато легше, ніж вверх-вниз. Це просто наша фізика. Трохи по поінтам, як вони розробляють іконки. Тобто в нас, так як і в iOS, macOS 44 пікселі у нас сама іконка, але так як ми тут працюємо очима, вони рекомендують робити ще контейнер, і тобто 60 на 60 точок клікабельна область у нас буде, і саме вже в неї 44 наша іконка. І, звісно, ось так відображається список з таких іконок. Тобто ми бачимо, що у нас тут клікабельна область, і між ними по факту нема відстані ніякої, саме якщо ми будемо казати про клікабельну. Також є, звісно, нюанси, коли ми використовуємо шеврон, він зазвичай трохи менший, але тут важливо, що в нас також клікабельна область, вона так і залишається 60. Те ж саме стосується цього прикладу, тому так як у нас тут текст не клікабельний і він взагалі ні на що не реагує, ми можемо клікабельну область навіть на нього трохи налазити. Це буде нормально і правильно по їх рекомендаціям.
Так як у нас дуже рекомендовано на всі елементи, які мають клікатись, робити ховер, тому що в нас не буде курсору, як, наприклад, коли ми мишкою працюємо в наших ноутбуках. Якщо ти працюєш тільки очима, тобі взагалі потрібен ховер на усьому. І тут вони показують, що у таблицях, у списках, наприклад, треба відступати. Таку ж саму штуку ми можемо використовувати і в наших таблицях, які ми можемо робити для вебу. Це, в принципі, класика. Також, коли ми розробляємо картки, вони рекомендують робити бекграунд і використовувати, звісно, падінги, тому що ховер-ефект навіть на картках, він має блиски, які є на фоні. Тобто він є світлі відблискування і на картинці, і на фоні. І тому, щоб ми бачили, що відбувається трохи на фоні, вони рекомендують робити такі відступи. Звісно, тут вони зразу додають нашу формулу, по якої ми робимо кут. Тобто оцей кут, наприклад, 16 плюс 8 падінгу, то у нас буде 24 закруглення основної картки. Таб-бар, який у нас зазвичай використовується в айфоні, перенесений зліва, і він не налазить на сам інтерфейс. І, звісно, тут нам показують скрін, як взаємодіє при ховері. Також є тулбар, який якраз-таки трохи налазить на інтерфейс, тому що це дуже тісно зв'язано з тим, що відбувається в нас на основному інтерфейсі. Це ті кнопки, які використовуються найчастіше взагалі для того, щоб ми контролювали наш додаток на тому місці, де ми знаходимося. І вони використовують 20 поінтів поверх для того, щоб розмістити. Тобто це стандарт. Повери вони використовують тільки по центру відносно самої іконки, тому що ми маємо, це вже не монітор, який залежить від краю екрану, і більше нічого немає. Далі в нас є кімната, і ми можемо спокійно вивести поповер за грані. І це так рекомендується робити. Звісно, коли активна іконка, вони використовують білий фон і чорну іконку, і це дефолтне рішення, і вони рекомендують ніколи не використовувати білі дефолтні кнопки. Тобто, якщо state default і ви використовуєте білий фон, це не дуже круто. Так, це були усі принципи, які мені вдалося знайти на офіційному сайті від Apple. Я швидко взяв UI-кит, накидав швидкий один екран для YouTube Music, те, що в мене було відкрито на той момент, і на прикладі, як це реагує на нашу мишку, наприклад, я покажу, трохи зробив тут ховерів. Ось так, наприклад, це буде реагувати, коли ми дивимося на наші таби. Або коли ми дивимося на Search, у нас є світло тут, де Search, тобто ми, якщо нажмемо, ми будемо вводити текст, або якщо ми нажмемо на мікрофон, ми почнемо записувати голосом наш запрос. Те ж саме тут використовуються 44 іконки, і вони мають класичні ховери. Також я показав, як використовується ховер, тобто у нас є засвітлення на самому бекграунді і є невеличке засвітлення на самої картинці. І взагалі тут буде використовуватися паралакс-ефект, тому що коли ми дивимося сюди, то світло біле буде трохи сюди йти вправо. Але коли ми переведемо взгляд трохи сюди, то світло буде йти за нами. Це складно тут було показати, але коли ми будемо працювати у полярах і дивитись на елементи, то це буде працювати саме так. Тобто зміст у цілому він не змінився, але виглядає взагалі якось іначе, але суть, сам леяут той самий. І поповер просто додав показати, як це використовується, як за правилами, за рекомендаціями від Apple.
І тут можна порівняти, як це виглядає, наприклад, в день, коли ми днем дивимось, ми бачимо, що наша читабельність вона не стає гіршою, можливо, трохи краще за счет контрастності виглядає ночі. Але ми бачимо, що абсолютно комфортно користуватися цим. І це зараз на моніторі, а коли ви вдягаєте окуляри, я думаю, що там взагалі ніяких проблем у нас не буде. І що б я ще сюди додав, це, звісно, тулбар з нашим плеєром. Це дуже логічно, але вже сюди його не додавав, щоб не розтягувати. Тому вже і так дуже багато часу пішло на це все. В мене все. Це була вся інформація. Якщо у вас є якісь запитання, ви можете написати сюди, або написати можете у Slack. Можемо якісь мислі поскидувати один одному, що нас буде чекати відносно цієї розробки, як це буде впливати на тренди дизайну. Наприклад, я вважаю, що ще більше тренд піде на мінімалізм, тобто взагалі нічого зайвого в інтерфейсі. Тренд піде використання 3D, тому що з цим можна буде взаємодіяти вже повністю. І треба, мені здається, вчитися працювати з кольором, вчитися працювати з тінями для того, щоб робити дійсно реальні тіні, а не як це було у гласформізму декілька років тому. Дуже агресивні, і, звісно, це трохи по-новому Apple представляє. Ось така інформація від мене. Дуже дякую вам за увагу. Всім гарного дня!